Вітаю, друзі! До мене прийшла божевільна ідея створити такий органайзер для зберігання туалетного паперу у вигляді овечки. Колись я побачила на просторах інтернету таку овечку і вирішила спробувати створити її за допомогою підручних засобів. А чому ні? Для цього я підготувала 4 пляшки з-під водички і таку трубу пластикову, а також степлер і термоклей, а також мені потрібен буде великий шматок картону. Тож, почали! Ху-ху!
Ну що ж, овечка готова, залишилось почекати, щоб фарба засохла, тому овечка буде на балконі аж до завтра. Ну все, фарба засохла, я ще знайшла такі очки-липучки для нашої овечки, тому буду їх приклеювати. Не знаю, як вам, але моїм дітям сподобалось. Вони в захваті від такої овечки. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!